Російський диктатор у Туреччину їхати злякався. Натомість Ердоган вирішив поїхати до Москви. Навіщо цей візит та чи є сенс домовлятися про щось із ботоксним? Давайте будемо розбиратись. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган має намір відвідати Росію для зустрічі з диктатором Путіним. Про це пише одне із турецьких видань. За інформацією журналістів, отриманою з президентських джерел, майбутній візит Ердогана до Росії має критичне значення для продовження зернової угоди. При цьому медіа повідомляють, що Туреччина виступає проти нового альтернативного маршруту для зернового коридору без участі Росії. Далі цитата. Ердоган думає, що якось можна знайти точку згоди. Кінець цитати. Про який альтернативний маршрут йдеться? Давайте пояснимо. Днями низка українських військових та політиків виступили заявами щодо відновлення морського судноплавства. Так, очільник уряду Денис Шмигаль заявив, що Кабмін працює над відновленням роботи чорноморських коридорів для експорту не лише зерна, а й іншої продукції. Нагадаю, до того війна України заробляли на експорті морем металу, руди, продуктів хімічної промисловості та інших вантажів. Але повернемось до Шмигаля. Після його заяви речниця командування «Південь» Наталя Гуменюк заявила, що рух суден тимчасовими коридорами цілком можливий. Але судновласники мають усвідомлювати усі небезпеки проходження ними. Це все відбулося після того, як перше судно, яке вийшло з порту Одеси після припинення Росією дії зернового коридору, прибуло в Стамбул. Однак робота щодо вільного судноплавства має продовжуватись, кажуть експерти. Вони наголошують, що має бути сформована міжнародна коаліція для конвою торговельних суден, яка би забезпечила супровід кораблів, що прямують до портів України. Ба більше. Київ має отримати додаткові засоби і техніку для захисту кораблів. І лише тоді Україна зможе відновити хоча б приблизні показники експорту, які до війни сягали 45 мільярдів доларів. З цим розібрались. Повернемось до Ердогана і Путіна. Про те, що диктатор не поїде в Туреччину, стало відомо напередодні. Про це заявив сам Ердоган. Далі цитую. У вересні відбудеться зустріч G20 в Індії та засідання Ген-Ансамблеї ООН у США. Якщо з таким щільним графіком вийде знайти можливість, ми з Путіним зустрінемось особисто. Турецький лідер планував зустрітись з російським диктатором, щоб обговорити одразу кілька тем. Насамперед. Це зернова угода. Росія вийшла з неї ще 18 липня. Очевидно, що також Ердоган хотів би обговорити із президентом РФ війну в Україні. Адже лідер Туреччини позиціонує себе одним із миротворців. Він час від часу намагається посадити Україну та Росію за стіл перемовин. Що ж до того, чи прийме Путін турецького президента в Москві? Коментарів від Кремля поки немає. Як скоро це станеться, теж невідомо. Але особисто мене турбує питання доцільності цього візиту. Як думаєте ви, наші глядачі, чи треба президенту Туреччини їхати до диктатора? Ваші версії чекатимемо в коментарях.